Сьогодні є дуже важлива і приємна новина для сімей, для батьків і для захисту дітей. Нарешті голова парламенту за нашою ініціативою на цей четвер, 11 липня, призначив позачергове засідання Верховної Ради, де буде розглядатися два питання. Законопроекти про відкритий реєстр педофілів і про хімічну кастрацію педофілів. Минулого тижня майже 15 українських діточок знову стали жертвами сексуального насильства. Це все неповнолітні дівчатка, хлопчики, які гвалтують чужі люди, які гвалтують навіть свої відчими, батьки, з якими вони разом живуть. Епідемія насильства проти дітей має бути зупинена. Наша команда, і я дякую всім народним депутатам, хто підтримав цю ініціативу, пропонує абсолютно жорсткі заходи, які дадуть можливість зупинити епідемію сексуального насильства проти дітей і захистити їхнє життя, їхню психіку і їхнє майбутнє, щоб дітям не ламали долі. Ми пропонуємо запровадити відкритий реєстр педофілів, щоб кожна сім'я, кожен батько, кожна мама знали, де живе педофіл, де може загрожувати небезпека їхнім дітям. Ми пропонуємо запровадити примусову хімічну кастрацію педофілів, щоб ці подонки більше ніколи не могли нікого скасувати. Сьогодні, відповідно до Кримінального кодексу, термін ув'язнення за зґвалтування неповнолітньої особи від 7 до 12 років. Нашим законопроектом пропонується встановити мінімум 15 років тюрми за зґвалтування неповнолітніх без права дострокового звільнення з тюрми. Сьогодні ці покидьки за хабарі виходять із тюрми і далі продовжують убивати. Так, як це було на Дніпропетровщині, коли буквально на другий день після звільнення, після 10-річного терміну ув'язнення, цей злочинець знову напав на дитину, перерізав їй горло і намагався зґвалтувати. Аналогічна історія була в Харкові, коли покидьок, який відбув 8 років тюрми за сексуальний злочин, у той же день після звільнення зґвалтував в аптеці провізора в аптеці. Зґвалтувати нещасну молоду дівчину. Тобто всі ці факти сталися через те, що злочинці мали можливість достроково вийти з тюрми. Ми пропонуємо змінити законодавство, мінімум 15 років тюрми за сексуальні злочини без права дострокового звільнення. Крім того, по нині діючому закону людина, яка звільняється з ув'язнення, перебуває впродовж 3 років під адміністративним наглядом правоохоронних органів. За хорошу поведінку його можуть достроково зняти з нагляду. Ми запропонували закон, який передбачає, що ті, хто відбув покарання за сексуальні злочини, все життя, до кінця свого поганого життя, повинні перебувати під наглядом правоохоронних органів. Так, як це в Америці, так, як це в інших європейських країнах. Щоб ці сексуальні маньяки не могли ні на пушечний вистріл підійти, ні до дитячої площадки, ні до дитячого садка, ні до школи, ні до гуртка, ні де будь-куди, де може бути дитина. І до кінця свого поганого життя вони повинні перебувати під наглядом правоохоронних органів. Ці заходи, на моє тверде переконання, і це показує світовий досвід, дадуть можливість радикально знизити сексуальні злочини проти дітей. Ми захистимо цих діточок. На жаль, неможливо повернути життя тим майже 250 дітям, які воно вже зламано. Яких убили, зґвалтували, зламали життя. Як Дар'я Лук'яненко із селища Іванівка Одеської області. Цій 11-літній дівчинці життя не повернеш. Але ці закони, які ми пропонуємо прийняти, врятують життя багатьох інших дітей. Хлопчиків і дівчаток, яким ці покидьки ламають все життя. І тому я закликаю всіх народних депутатів у цей четвер, 11 липня, прийти до парламенту, кинути всі свої вибори. Немає нічого важливішого захисту життя і здоров'я дітей. Не тільки дітей депутатів-президентів, а кожної української дитини. Прийти до парламенту, проголосувати ці закони. І зробити все, щоб в Україні було менше злочинів проти неповнолітніх дітей. Щоб цим дітям не ламали долі, не ламали життя і не вбивали. Це наш обов'язок. І якщо парламент це зробить, це буде дуже потужне рішення наприкінці каденції Верховної Ради 8-го скликання. Дякую.